День екології провели у мікрорайоні Пасічна. Студенти та мешканці прибирали прилеглу до річкової дамби територію. Вже скоро тут планують облаштувати дитячий сквер «Пасічнянський первоцвіт». Відповідне рішення прийняла сесія міської ради у грудні минулого року. Усе для того, аби уберегти довкілля від щільної забудови мікрорайону. Наразі територію опікуються мешканці прилеглих будинків. Вони власним коштом облаштували дитячі, спортивні та ігрові майданчики. Два тижні назад люди організувалися у Фейсбуці і прийшли цю територію прибрали. Але, як бачимо, вона знову засмічена і зрозуміло, що одна частина населення дбає за територію, дбає за природу, а інша от чомусь така байдужа і думає, що хтось за ними повинен прибирати. Граблі та мітли до рук нині взяли не лише місцеві, а й вихованці 13-го училища. Під час екологічної толоки збирали та ввозили сміття, вичищали береги Бистриці Солотвинської від опалого листя та гілля. Вони не лише прибирали, а й спеціальне звернення до івано-франківців підготували. Пам'ятайте слова римського філософа Сенеки, сказані ще в першому столітті нашої ери. Жити щасливо і жити в злагоді з природою – одне і те саме. Навчальний заклад розташований на території мікрорайону, тому учнівські екологічні акції тут проводять часто. Ми не перший раз проводимо таку акцію і, безумовно, цією роботою учні вчаться правильно себе поводити в природі. Після цього, я думаю, що ні в одного не підніметься рука залишити після себе сміття. Роман Харук вірить, довколишня територія стане не лише чистою, а й квітучою. Попереду обрізання та омолодження дерев, ремонт дитячого майданчика та встановлення додаткових лавок. Яким буде пасічнянський первоцвіт, на спільній толоці мешканці вирішуватимуть уже цими вихідними. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.